Привіт! Приїхала до нас посилочка з AliExpress. І в цій посилці у нас має бути з вами мережевий фільтр-подовжувач від компанії Orico. І тож, давайте ми його з вами розпакуємо, беремо наш ніж, відкриваємо та проводимо тут проріз. І дістаємо нашу з вами коробку. Все, дістали нашу з вами коробку і бачимо, що у нас тут потужність 40 Вт загальний вихід, 2,4 ампери. Далі у нас кабель, сам кабель на 16 ампер, а це у нас вихід 2,4 ампери. Далі бачимо захист від перенапруги. Є у нас тут з вами перемикач, ось тут він у нас знаходиться. Також тут є захист від дітей та захист від грози. На задній стороні також приведені характеристики. Можете поставити на паузу та більш детальніше подивитися. Довжина кабелю бачимо 1,5 метри. У мене версія на 4 розетки, але можна вибрати також на 6 розеток, або ж на 2, або ж також навіть 8. І також тут присутні 5 USB-портів. І так, давайте ми його з вами розпакуємо, дістаємо, відкрили коробку і дістаємо. Ось так виглядає він у нас. Що у нас в коробці? В коробці більш нічого немає. Та більше і нічого і не потрібно. І ось так виглядає наш з вами подовжувач. Мережевий фільтр в чорному кольорі. Такий прямоугольної форми. Тут у нас вимикач. Тут у нас 5 портів USB. Тут написано і логотипчик Orico. І також стандартний кабель європейський. З європейською вілкою. Кабель у нас з вами тут дуже товстий, я вам навіть скажу. Реально товстий кабель. Ось, наприклад, кабель для зарядки, а це кабель нашого з вами мережевого фільтру. Дуже товстий. І так, я його підключив до мережі. Давайте протестуємо його. Підключаємо адаптер і підключаємо його до смартфону. Давайте підключаємо. Подивимося, працює чи ні. Так, пішла зарядка, працює у нас з вами цей мережевий фільтр. І давайте протестуємо порт USB-A. Вставляємо провід, вставили. І бачимо, що пішов процес зарядки. Тобто порти наші з вами працюють. Давайте ще перевіримо інші порти. Вставляємо. І також все працює. До речі, тут є світовий індикатор. Коли він у нас з вами включений, цей мережевий фільтр, він у нас з вами горить. А коли ми виключимо через цей вимикач, він у нас з вами гасне. Що вказує на те, що він у нас з вами виключений. Давайте включимо, і у нас з вами загорається цей індикатор. Приємний реально на дотик. На дотик приємний. Він з вами у нас не гострий. Він у нас з вами з заокругленнями отакими. Тобто, якщо ви ногою його зачепите случайно, то ви не відіб'єте собі пальця. І на цьому в мене все. На огляді у нас був Orico мережевий фільтр або ж подовжувач. Має в моїй версії 4 отвори для підключення зарядного пристрою та 5 портів під USB-A. Дуже гарно він у нас з вами виглядає, реально. Мені подобається, як вони це зробили, але можна було б трішки його зробити меншим. Але так, також нічого. Придбати його можна по ссылці в описі. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Миру. До побачення.